Попри військовий стан, кровоносна система української економіки, банки та платежі продовжують працювати. Я хочу привітати українську владу за відданість та зусилля, їхні успіхи в управлінні ситуацією. Ми знаємо, що Центральний банк активно працює. Щоб втримати систему, Нацбанк терміново перерахував до бюджету 19 мільярдів гривень, обмежив валютні операції і контролює стабільність курсу. А банки ввели практично кредитні канікули для клієнтів, говорить член Ради Нацбанку Олександр Петрик. Беззатівковий обіг зараз без обмежень. Звичайно, зняття готівки є певними мірами обмежена. І не тільки з точки зору якихось організаційних обмежень, а й з точки зору того, що навіть фізично доставити в банкомати готівку – це зараз є дуже ризиковано і важко. Ми бачимо, скільки великих міст є під обстрілами, і фактично на території міст ведуться бойові дії. І ми бачимо зараз, що це дає от таку змогу підтримувати нашу і економіку, і армію. Платежі ходять, кому потрібна готівка, вони її отримують. І навіть, як на мене, є досить геніальне рішення для того, щоб було так сказати, він-ту-він. Ретейлери зараз працюють як банкомати. Все ж у військових умовах, коли значна частина економіки не працює, гроші витрачаються швидко і зовнішня допомога є необхідністю. МВФ сьогодні оголосив, що планує надати 1 400 000 000 екстреного фінансування Україні. Однак і цього може бути недостатньо. Мене непокоїть, що кредитів, про які йдеться, може вистачити на місяць, а не на рік фінансування. Розрив надзвичайний. Надходження скоротяться, особливо через те, що є регіони, які не здатні більше виробляти. Там війна. Витрати зростуть, особливо соціальної допомоги громадянам, гуманітарної підтримки. Грошей, наданих МВФ, може вистачити на місяць, не більше. Додаткові кошти Україна може отримати через права за позичення МВФ, вважає колишній заступник голови Нацбанку Олег Чурій. Я бачу можливість для отримання додаткового фінансування. Минулого року було розподілення так званих СДР на 650 мільярдів доларів. Було б непогано, щоб частину цих СДРів, які отримали країни розвинуті, наприклад, там Сполучені Штати Америки або Європейського Союзу, вони мали можливість розподілити ці СДРи, частину цих СДРів на користь України. Якщо цей механізм розподілення СДРів запрацює, то тоді ми можемо бути впевнені, що бюджет буде профінансований на ті суми, які необхідні. Чи ви вважаєте, що МВФ мусить скасувати, простити Україні борги? Мова не йде на сьогодні про якийсь мораторій на виплату зовнішніх боргів, тому що наразі об'єм виплат зовнішніх боргів на цей рік, по-моєму, там приблизно 4 мільярди доларів. В порівнянні з тими потребами фінансування, як я сказав, це десятки мільярдів доларів в еквіваленті, то це не настільки велика сума. Нацбанку ж очікують на додаткові кошти донорів. За оцінками Національного банку, ми очікуємо в найближчий, скажімо, період фінансову допомогу в розмірі 15 мільярдів доларів від міжнародних фінансових організацій, від наших країн-партнерів і так далі. Весь світ зараз підтримує Україну. Все це складає суттєву підтримку наших міжнародних резервів і підтримку фінансової стабільності Національного банку. Загрози в Україні та Росії дуже різні, але чи можна порівняти ситуацію в двох країнах? Гадаю, порівняти дуже важко. Однозначно, майбутнє Росії перекреслене. Вона йде до фінансової, економічної, ідеологічної автаркії. Ми дивились на Іран та Північну Корею як приклади найгіршого сценарію, але проти Росії вже є більше санкцій. В Україні війна, але є надія. Якщо для кризи буде рішення, Україна зможе відновитись, отримати кошти за кордону. Росія ж іде, як видається, єдиним шляхом – до стану Ірану та Північної Кореї. Поки ж українська економіка переходить на воєнні рейки, і в найближчому майбутньому багато що залежатиме від допомоги донорів. Оксана Бедратенко, Олексій Осика, Голос Америки.